Енергетична тема. Михайло Гончар, експерт з міжнародних енергетичних безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія-21». Доброго вечора, рада вас бачити. Я зразу з цитати починаю. Телеграм-канали цитують Юрія Вітренка. «Майбутня зима буде найгіршою в історії України. Очікуються постійні перебої з електрикою, проблеми з опаленням». За його словами, близько 40% об'єктів електроенергетики в Україні зруйновано. Доводиться знову і знову відключати від електромережі споживачів. Підтримуєте таку песимістичний прогноз Юрія Вітренка? І 40% – це таки дуже багато. 40% – це така загальна цифра по ушкодженнях. Це не означає, що так і буде, тому що частина ураженої інфраструктури може бути відновлена. Звісно, що далеко не вся, але дійсно оцінка якби не тільки з вуст Вітренка подібна вже звучала, тому в цілому це, я думаю, що відповідає дійсності. І ми розуміємо чудово, що осінньо-зимовий період, власне, тільки розпочинається. Так що, що чекає далі, це теж сказати важко, якщо особливо взяти до уваги те, що така ракетний тероризм проти України не припиняється і навряд чи припиниться. Скажіть, будь ласка, от я розумію, що в першу чергу будуть потерпати побутові споживачі електроенергії і інших видів там тепла, опалення. А як з підприємствами, які ще працюють, як з торговими мережами? Фактично, кому держава буде надавати більшу перевагу для того, щоб підтримувати в осінньо-зимовий період? Я думаю, що передусім підтримка буде надаватись, і це цілком логічно і закономірно, підприємствам, які забезпечують оборону країни, які забезпечують функціонування Збройних сил. Відповідно, теж важливе значення має забезпечення населення продовольчими продуктами, водою, ну, всім необхідним для того, щоб тримувати на певному рівні суспільство. Тому, звісно, що торговельні мережі, ми бачимо, що вони вже до певної міри пройшли опробування, адже всі ці 8 місяців бойових дій російської агресії, ми бачили, як це було там у березні, у квітні, і бачимо, що зараз зовсім по-іншому виглядає ситуація. Тому відбулася певна адаптація. І я думаю, що в цьому контексті якби ми вже пройшли певне гартування, я би так сказав. Я, коли замислююсь про важливість електроенергії в житті сучасної людини, розумію, що можна намалювати будь-який апокаліптичний сценарій аж до того, що, ну, наприклад, не працює банківська система, банкомати, ти не можеш зняти готівку, не працюють каси, не працює інтернет, не працює інформаційні канали різні, зокрема там телеграм-канали і так далі. Аж такий сценарій можливий, чи це вже занадто сильно я згущую фарби? Ну, дивіться, якщо б вони могли реалізувати цей сценарій, вони б його вже реалізували. Очевидно, що попри велетенський потенціал, і військовий, і не тільки, тим не менше їм не вдається це зробити. Ну, дивіться, в тому ж кіберпросторі. Вони ж не сьогодні і не під час цієї кампанії 22-го року намагались вразити нашу систему кіберзахисту. Давайте згадаємо 15-й рік, 16-й рік, 17-й рік, і, зокрема, атаки на енергетичну інфраструктуру, особливо в 15-му році. Зрештою, результат був дуже обмежений. Зараз, так, вони займаються тим, що називається комплексне застосування сил і засобів. Це і військових, і невійськових. Ну, як бачимо з їхньої там триденної кампанії по захопленню Києва, от вийшла восьмимісячна, як на сьогодні, війна, яка не містить перспективи, переможної перспективи, яку вони закладали на перед вторгненням.
Так що апокаліптичні сценарії можна, звичайно, малювати, їх слід аналізувати, не треба відкидати. Але потрібно виходити з реальних можливостей ворога. Звичайно, його не варто недооцінювати, краще переоцінити. Але разом з тим ми бачимо, що у них самих виникає низка серйозних проблем. Ну, яскраве свідчення є... Є небойові втрати авіації. Це, до речі, говорить про те, що якби все не працює. Літаки, вони... які падають на житлові будинки, так? Угу, так, є така ситуація. Так. Ну, не тільки. В принципі, практично 8 місяців, 11 небойових втрат літаків. Це занадто, абсолютно. Ну, раз ми вже зачепили військову тематику на межі з енергетичною, хочу, щоб ви прокоментували сьогоднішню думку Невзорова, росіянина, який, я так розумію, отримав громадянство України. За його словами, Україна, маючи не менше 14 тисяч військовополонених, демонструє загадкову акуратність. Для того, щоб припинити удари по енергооб'єктах і водокачках, достатньо лише розмістити з них групи путінських солдатів, що потрапили в полон. В мережі одразу почали писати, що так робила Велика Британія під час Другої світової війни, німецьких полонених розміщувала на своїх енергетичних об'єктах. Що ви про це думаєте? Чи це дієва практика і чи правомісна вона? У війни свої закони, і писані, не писані. Я думаю, що для людиноненависницького режиму, яким є путінський режим, громадяни Росії служать для нього витратним матеріалом. І тому я далеко не переконаний, що це дасть якийсь ефект. Швидше пропагандистськи буде виставлено так, що бачите, от Україна терористична держава. Вона порушує там Женевські конвенції, розміщає бідних російських громадян, які там якимось чином кудись потрапили не туди, от біля об'єктів, які за законами, мовляв, війни підлягають ураженню. Тому, якщо режим нехтує вже там під 70 тисяч загиблих цими цифрами, то, власне кажучи, розраховувати на те, що вони будуть так мовити, турботливо ставитись до своїх військовополонених, навряд чи доводиться. Ну, тобто, хороша тема для пропагандистів, яку підкидає Невзоров. Я правильно зрозуміла ваш висновок? Ну, в принципі, я тут більше так схильний вважати, дійсно. 3 хвилини. Підрив дамби Каховської ГЕС. Наскільки вірогідний він і яку шкоду він може завдати Україні і українцям? Ну, дивіться, в принципі, ГЕС спроєктовані таким чином, що вони можуть витримувати велетенські навантаження. Адже, ну, грубо кажучи, кілька мільйонів тонн води дамба утримує. Тому вона проєктується так, щоб витримувати серйозні землетруси. Тому спроба підірвати, звичайно, може мати місце, і, напевне, до цього ворог приготувався. Але, знову ж таки, отут потрібно розуміти одне, що це не буде тотальний підрив дамби. Давайте згадаємо, як в 41-му році радянські війська, коли відступали з Запоріжжя, вони підірвали дамби Дніпро-ГЕСа. Але це було, якби, там в певному секторі. Те ж саме зробили потім німці, коли відступали, і, так би мовити, тотального руйнування не було. Так, звісно, там вже намальовані достатньо багато карт, як все може виглядати, але я думаю, що насправді, якщо ми говоримо про Каховську ГЕС, то я думаю, що тут має місце більше така інформаційно-психологічна операція з російського боку. Оскільки руйнація дамби Каховської ГЕС, вона автоматично приводить до, власне кажучи, того, що Крим ніякої води не отримає. Можливо, звичайно, вже десь Кремлі розуміють, що їм доведеться покидати і Крим. Тому, так би мовити, далі вже, що називається, трава не рости. Але так чи інакше, я думаю, що роздмухування цієї тематики зараз на фоні всіх інших запущених пропагандистських
речей, про які ви обговорювали з генералом Маломужем, це все служить, зрештою, на роздмухування російської пропаганди і на схилення України до якихось неадекватних кроків, пов'язаних там, що, мовляв, з переговорами і так далі. І я думаю, що чому Росія ще так розгнуздано себе веде, образно кажучи, тому що західна реакція є якби засуджувальною, такою, що попереджувальною про можливі наслідки, але не ведеться мова про те, які конкретно будуть наслідки, а найважливіше, потрібні превентивні дії, а не потім реактивні, тобто потрібно не допустити, а потім реагувати. І тому не випадково сьогодні ми спостерігали там активність начальника російського генштабу, який робив те саме, що перед цим робив міністр оборони, обдзвонював своїх візаві, розповідаючи про те, що приготувала Україна. Чому вони це роблять? Тому що вони побачили, яка була реакція. Реакція прийшла не по лінії відомств, оборонних відомств США, Британії, Франції, а по лінії зовнішньополітичних відомств. Тобто вони зрозуміли, що реакція буде дипломатичною. Дипломатичною, а не військовою. Дякую, спасибі. На жаль, не маємо часу більше спілкуватися. Михайло Гончар, експерт з міжнародних енергетичних і безпекових відносин. От так змальована картина нашого енергетичного майбутнього на найближчі місяці.